Який все ж таки неймовірний був цей рік. Аж не віриться, скільки всього трапилося. Ми і плакали, і сміялися, і дивувалися. І навіть були в шоці. А від чого саме зараз пригадаємо у нашому топі найгучніших подій 2021 року. Завжди у цей час ми прощаємося із роком, що минає. Щоразу називаємо його непростим. Але цього разу спробуємо обійтися без оцінок, а просто згадаємо найрезонансніші події. Це завершення якогось дуже особливого етапу. Тут цей бардаш, тут ці гуси, короче. Тут стройка. Ти дуже нагла, ти хладнокровна. Про це говорили усі, тому коротко згадаємо все знову. І ось наш топ найгучніших подій року. Колишній поп-принцесі 40, і їй нарешті не потрібен опікун. Так вирішив суд. Світ сприйняв цю новину захоплено, а сама Брітні Спірс хоч і не була присутня на суді, але написала пост, який процитували десятки тисяч ЗМІ. Думаю, що буду плакати весь день, бо це найкращий день мого життя. Нагадаємо, опікуном Брітні 13 років поспіль був її батько Джеймі Спірс. Суд вирішив, що молода співачка не може розпоряджатися власним життям і статками ще у 2008-му. Тоді у неї стався відомий усім нервовий зрив, який, подейкують, був спровокований наркотиками. Це опікунство зіпсувало її стосунки з батьком остаточно. І не дивно, бо зірка не могла без його дозволу ні робити великі покупки, ані виходити заміж, ні голосувати, ні водити авто, ані наймати юристів. А у 2021-му все кардинально змінилося. Вітаємо! Здається, найближчим часом цих двох співачок ми на одній сцені не побачимо. Гурт «Неангели» не тільки припинив своє існування, дівчата ще й не на жарт розсварилися. Чорненька врешті з'їла руденьку, і з цього почався великий скандал. Якщо це для вас, пожалуйста, це вам передали. Віка Сміюха стверджувала, такий жартівливий сюрприз їй подарували шанувальники. Те, як ви розрізали цей торт, це була позиція і це був посил Славі? Чи це все-таки ви не думали, що це так сприйметься? Чесно, я не думала. Вот его в таком положении мне его принесли. Голова была, макушка была ко мне направлена. Я не буду вставать специально. Я просто как сидела, так и разрезала. Слава відповіла їй у соцмережах. Мені здавалося, що історія гурту «Неангели» – це красивий роман. Я дуже люблю гумор, і він буває різний. Але те, що зробила Віка, не смішно. Це вульгарно. Вона ножем розрізала не мене. Вона розрізала любов і повагу всіх своїх і моїх шанувальників. Згодом Віка зізналася, що всі 10 років, доки існував гурт, вона потерпала від аб'юзу і морального тиску рудої колеги. Натомість Слава сказала, що епізод із тортом її зачепив заживе і обіцяла з Вікою більше не вітатися. Потім одна виконавиця випустила хіт «Говори, що хочеш», інша розірвала ефіри аб'юзером. Але до примирення, схоже, іще далеко. Хто такий Діма Монатік, давно вже не треба розповідати мешканцям нашої країни. Але який він шлях пройшов до власної мрії – це справді цікава історія. І фільм «Людина, яка танцює завжди» якраз про це. Для мене цей фільм – це завершення якогось дуже особливого етапу. Це початок нового. Нового етапу в нашій команді, в нашій професії, кожного з нас, хто знаходиться в Monatic Corporation, підвести всі підсумки, так, і надихнути. І йому це справді вдалося. Ну а хочете знати, що було далі? Подивіться цей фільм повністю і не забувайте, що... Всім привіт, звучить Monatic. Цього року ми знову говорили про родину Віктора Павліка. Дружини співака, третя, колишня Лора Созаєва і нинішня четверта Катерина Реп'яхова публічно посварилися. Причому спершу сварка була через п'ятикімнатну квартиру, кредит за яку Віктор і Катерина буцімто досі сплачують. А Лора відмовляється її продавати, нагадавши, що Віктор, коли покинув її, обіцяв квартирне питання взяти на себе. Натомість Катерина скаржилася, що вони з дитиною мешкають
живуть в орендованій квартирі і не мають стільки коштів, аби тягти на собі це фінансове зобов'язання. Подружжя запропонували купити Лорі нову квартиру, меншу, а кредитну продати. Та Созаєва відмовилася, і тоді Репяхова оголосила, що звернеться до суду, і борги ділитимуть навпіл. Емоції завирували з новою силою, коли Катя поскаржилася, що її сторінку в соцмережах атакують боти, і натякнула, буцім знає, чиїх це рук справа. На що Лора відреагувала миттєво. Ти рішила, що я наняла ботів. Вскрыла твою страницу, как это правильно, я не знаю. Зачем мне это делать? Мне нет до тебя никакого дела. Ты очень наглая, ты хладнокровная, ты готовилась к свадьбе совершенно спокойно, когда мой сын умирал. Але Репяхова звернулась до кіберполіції і повідомила, що цю ситуацію тепер вирішуватимуть правоохоронці. Ці наші розборки всередині сім'ї, всередині родини, всередині бувшої сьогоднішньої, діти, внуки, багато, розумієте? З нашої сторони, ну реально, Катя на суд Божий, ну на всіх людей нічого поганого не говорить. То якось так сталося, що Лариса висказалася не дуже красиво, я вважаю, навіть ну, не гарно. От. І, звичайно, ну, воно все вже, ну, ото-то, розумієте. Хочеться спокою, хочеться миру. Я дуже-дуже хочу побажати Ларисі, своїй бувшій дружині, щоб вона знайшла все-таки своє щастя. Мабуть, найхаризматичніший злет цього року – співак Вельбой. Ще торік ви не здогадувалися про його існування, а в 2021-му хіти Вельбоя лунали з кожного динаміка. Такою стрімкою славою Антон завдячує пісні «Гуси». Вельбойте, це тому, що ну гуси – це наша тематика, українські гуси, село, хлопець села, простий, і все, і пісня Качової, вона зайшла. Гуси, гуси, га-га-га, десь хотіте, да-да-да. Ну цей хлопчик без нічого, взяв і вистрілив, і народ співає. Причому слава наздогнала Антона без перебільшення на будівництві, де хлопець вирішив підзаробити. Тут цей бардаш, тут ці гуси, короче. Тут стройка, заробляю на стройки, короче, трохи переодіваюсь, там, купляю собі укулель нову. Це я вам розказав маленький період, який в мене був з весни до літа. А слідом за нею з'явилися нові пісні, знімання, концерти і навіть ролі у кіно. Видається, що наступного року ця історія далі триватиме. Що думаєте? Улітку на фестивалі «Атлас Уікенд» сталося історичне повернення. Океан Ельзи дав перший за багато років відкритий концерт. Хочеться жити в тебе в плоті. Але не тільки це сталося уперше з океанами. 12 червня Святослав Вакарчук повідомив, що розлучився зі своєю дружиною, дизайнеркою Лялею Фонарьовою. Після більш як 20 років щасливого життя наші з Лялею дороги розійшлися. Причини такого рішення залишаються нашою з нею особистою справою. Ляля і я завжди були, є і будемо близькими людьми. Я безмежно вдячний їй за той 20-річний шлях, що ми пройшли разом. Але і це ще не все. У серпні ЗМІ написали, що у Святослава народився син. Первісток побачив світ, коли татусеві було 46. Після численних чуток прес-служба Океану Ельзи оприлюднила офіційну заяву. Хлопчика назвали Іван на честь батька Святослава Вакарчука. Тато і мама Івана вирішили не розголошувати будь-яку іншу інформацію, а також просять з повагою поставитися до їхнього рішення та права на приватне життя. Відтоді відомий татусь так і не прокоментував ані свого нового статусу, ані народження сина. Сподіваємось, наступного року це таки станеться. Ось такий був рік 2021. А яким буде наступний? Подивимось разом!